А ти боїшся саме? От так. Але людина, бачите, яка працює на спільно ТВ і веде свій блог у Фейсбуку, вона навряд чи залишиться одинокою. Бачите, мені принесли телефон, мені дадуть. Мені з'явився телефон замість втраченого мною гарного Samsung Duos, який я купую вже, їх вже не випускають просто, я їх купую, тому що вони мені подобаються. Де Саня? Саня, оно, ваш приліг поспати. Вон Саня. Алло, Галечка? Я возле них. Вот, Фрида тут, это мои охранники. Да, подошел Толя, да. Я так зрозуміла, так я говорю, що... вона не пустить. Я хочу сказати, зараз я відійду від моїх колег і хочу доповісти про те, що я дізналася. Дізналася про наступне, що поступила ще більш загрозлива інформація щодо зачистки Майдану, що перебувають СБУ, прибувають міліція, прибувають тітушки, і їх дуже багато, і кажуть, що Майдан дійсно буде зачищено, і тому мої колеги такі вирішили зробити такий хід конем і мене запросити до КМДА, щоб розповісти якусь там суперцікаву інформацію. Що я можу сказати? Я, звісно, не самовбивця, не хочу, щоб мене зачистили дубинками, зробили з мене м'ясо. Але все ж таки, мені здається, що тут, наразі, на своєму місці, я маю показувати те, що відбувається зблизька, тому що це дуже важливо. І я хочу, щоб це не залишилося просто на Майдані, як такий факт, і щоб ці люди, вони не залишилися небезіменними і не сфотографованими. Я хочу, щоб світ був учасником того, що тут відбувається, тим більше, що я вірю в те, що присутність уваги людей до події, воно міняє цю подію. А що ми зробили? Ах, ви знаєте, що дивно, ця тиша, вона, мабуть, навіть, ця тиша не тому, що тут на Хрещатику тихо, а тому, що замовкла сцена. Ну, я думаю, що все ж таки ми можемо підійти до мистецького барбакану і хоча б показати гарні картинки, які там є. Ми входимо на цей мистецький барбакан, він напротив метро Хрещатик. На барбакан. А телефон дасть мені какой-нибудь? Ну добре, будь ласка, телефонуйте Сашку. Через скільки минут будеш колонувати? Окей, нас не скучить, добре? Так, тобто ми повертаємося ближче до Хрещатика. Так, Каля хоче, щоб так і дійшла. Що у тебе забрасило, щоб так? Так, Каля хоче. Я хочу, щоб тебе поламали ноги, і все. Білорус колонен. Так, і Саша Росман колонен. І не наш побачу, ти хочеш війни бути? Ага, ну коротше, ми добираємося до вас. Останні новини з інтернету. Янукович в своєму кабінеті на Банковій працює. До нього типу поїхали Яценюк і Кличко. Герман, канали не працюють, одна громадська працює. Дозвонились вони Герману, вона тільки сказала, що Янукович на робочому місці, кинула трубку. Януковичу дзвонять з Європи, він ні на кого трубки взагалі не бере. Вони там в Твіттері про це пишуть. За один дзвінок тільки хтось з Штатів дзвонив. В Києві з 12-ї ночі місто закривають, в Київ не можна буде в'їхати абсолютно ніяк. Ще цілу добу громадський транспорт в Києві ходити не буде. Крим. Кримський парламент прийняв
звернення, щоб були російські війська. І оголосив все, що відбувається громадянською війною. Ну, про західні області нам казали зі сцени, східні області навпаки виказують підтримку Януковичу. Ну, якась інформація, не знаю, хто точно, напевно, там влада місцева, тільки так. Тобто найбільш активні, які повстали області, це Франківська, Львівська і Тернопільська. В Ужгороді зараз проходить мітинг. Це все, що так з інтернету. На квартирі у Львові, в Голомі, у Ужгороді, в Кіограрі. П'ять городів. Героям слава! П'ять городів захватили. Так, добре, поки ми чекаємо наших колег, ми все ж таки пройдемось до мистецького барбакану. І подивимося, що там відбувається. Давай тяжке, давай сюди, їжджай так, давай сходити з нею. Добре, ну зараз подивимося, що там відбувається, на цьому барбакані. Так, це прямий ефір. Йоу, покажи. Ви бачите, найрізніші люди тут ходять з Хрещатиком. Ну так, такі господи. Ну що ти їм скажеш? Вони прийшли на Хрещатик, хочуть бачити, що тут відбувається. Ну, до речі, на величезному екрані, який на будинку профспілок, якраз камера показує, звідси видно, якраз вулицю Інститутську, яка стала наразі кордоном між всіма, хто на Майдані, і Беркутом, і там горить. Там горить вогонь, який стримує замість барикади і не дає наступати Беркуту. Ось. Також ви чули, що зі сцени лікарі, звернення до лікарів. Дуже потрібні кваліфіковані медичні працівники. Ну, ось, до речі, перед барбаканом. Ми ненавидим Беркут. А, ну молодець, молодець. Барбаканом, господи, як же воно страшно.